З АТО на згадку бійці 25-го батальйону «Київська Русь» віддячили франківським школярам прапором, щоправда, не простим, а бойовим. Стяг з автографами вояків та їхнього комбата передали учням 16-ї школи. Він тривалий час розташовувався на одному з українських танків. Таким подарунком вирішили подякувати за всю допомогу, яку їм раніше надали діти та їхні батьки. Нині батальйон «Київська Русь» охороняє позиції у місті Дебальцево на Донеччині. Бійці кажуть, там їх зігрівають думки, що хтось за них переживає та чекає, коли вони повернуться живими і здоровими. З великою подякою ми відносимося до діточок, які іменно люблять Україну, які просто дають нам то натхнення, то всю бойову нашу наснагу, яку ми, з якою ми воюємо там. А от школярі у знак подяки організували для бійців виступ святкового вертепу. Діти зізнаються, нині, можливо, й не сповна усвідомлюють, що таке війна. Втім, допомагати воїнам – це справа кожного свідомого громадянина. Дізналась багато чого, і я хочу, щоб наша Україна була незалежна від інших, і щоб в нашій Україні був мир, і всі воїни АТО повернулися здоровими і живими. Зі слів дирекції, 16-та школа вже встигла зібрати матеріальну допомогу для 4 добровольчих підрозділів, які нині перебувають у зоні АТО. Серед них, зокрема, 40-й батальйон, 128-ма механізована та 80-та аеромобільна бригади. Гроші та теплі речі надовзі будуть доправлені за місце призначення.